отже, триває наш ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. І з нами уже тут в студії Андрій Шевчук, керівник Волинської федерації веслування на човнах дракона, також президент Волинської федерації каное. Доброго дня, пане Андрію. Ну, хотілося б одразу ж розпочати з останнього, найсвіжішу світлину, яку ми у вас бачили, на якій ми, точніше, вас бачили, це відзнака за веслування на човнах драконах. Скажіть, кого ж там нас на Волині відзначили і за що? В суботу відбулася конференція Федерації з веслування на човнах «Дракон України» в місті Житомирі. От, і там були, ми спілкувалися про своє, про різне, і були номінації в таких класах, як «Кращий клуб», «Кращий спортсмен» і, ну, і багато-багато інших номінацій. І «Кращий клуб» визнали наш клуб «Західний вітер», це наш волинський клуб з веслування на човнах «Дракон», а також кращим спортсменом стерновим визнали теж нашого спортсмена, дігтяря Олександра. І капітан клубу наш, і також визнаний кращим спортсменом, ну, він номінації посів третє місце в цьому році, за підсумками прошлого року, Дмитро Назарук. От, тобто є успіхи в цьому напрямку і рухаємось далі. Наскільки ми зрозуміли, що дуже багато волинян представлені в національній збірній з цього виду? Так, з цього виду спорту основний костяк в категорії прем'єри в відкритому класі. Наші веслувальники представлені, ну, достойно. Там, якщо в класі D12, то це до 60% може бути нашими, екіпаж заповнений нашими веслувальниками. Пане Андрію, одразу розкажіть, будь ласка, стосовно човна «Дракон» чи «Дракон». Дракон, що, дракон. Що це значить, що це за човен? І чи багато у нас таких човнів, хто на них займається? Так, зараз розкажу. Взагалі, веслування на човнах «Дракон» – це не олімпійська дисципліна. От, човни, це історично пішло з Китаю, човен-дракон, чого він так і називається. От, вже більше десь в районі 40 років в Європі, в світі, це міжнародна федерація, ICF і IDBF, вони поширюють цей вид спорту і популяризують його. Він достатньо масовий в світі, займається в районі, там за останні такі десь 180 мільйонів людей. Ну, це більше, звичайно, що це азіатські країни, але Європа, Канада, Америка представлена дуже іменно на клубному рівні. От. Це велика така, як каное, великий човен, де сидить або 20 веслувальників, це стандарт-бот, або смал-бот, це 10 веслувальників, барабанщик і стерновий, який керує, рулить цим човном. А барабанщик задає, ну, якби темп, ритм, ну, це для, тільки для шоу, тому що тобто в нас, як просто ви... Тобто катають, так? Ну, так, да, ми беремо самого легкого, або садимо дівчину легеньку, от, і можна сказати, да, це чисто для шоу, але вона має бути, чи він, там, барабанщик, чи дівчина, чи хлопець. От. І щодо стернового, то розкажіть, будь ласка, хто кого вибирають ним, чи як можна ним стати, і наскільки важлива ця людина в човні драконі? Ну, стерновий грає дуже велику роль. У нас є дистанції 200, 500, 1000 і 2000 метрів. От якщо 200, 500 і 1000 – це іде по прямій, то 2000 метрів вже йдуть, роблять два кола, да, три поворота там, і 500 метрів пряма,
Тобто робиться два кола, це три повороти, і на цих поворотах там відбуваються, ну, дуже цікаві і такі спортивні дивні речі. Да? І має бути стерновий професіоналом таким, тому що як правильно пройти, бо може з'їхатися і три човна на раз, хоча ці відбуваються десь, ну, гандікапом, тобто через там 15-20 секунд стартують, в залежності від жеребкування. Але якийсь екіпаж сильніший, якийсь слабший, якщо перед тобою попадає слабший екіпаж, ти його доганяєш на першій прямій і ти впираєшся, а ти не можеш його обігнати, якщо ти по дальному колу будеш заїжджати, ну, то ти втратиш ті секунди, а там долі секунди кожна грає, і тут треба підійти, там, чи стати на хвилю, чи почекати потім з цієї хвилі, ну, з поворота. Ну, там такі нюанси дуже професійно такі, ну, треба бути професіоналом цієї справи. І я вам що скажу, що якщо стерновий, ти впевнений в стерновому, да? І ти сідаєш, коли ти веслуєш, і ти сідаєш в човен, і ти впевнений в своєму стерновому, то ти, тобі краще працювати тоді. Ти відпрацьовуєш своє, те, що ти маєш, якщо ти сів в моторний відсік, то ти маєш педаль в газ і... Ну, а скажіть, Андрію, чи є в нас звитяги, якісь успіхи саме от з Драгонботу на міжнародних змаганнях українських веслувальників, в тому числі волинських? Ну, в нас, да, клуб «Західний вітер», який входить, у нас чемпіонати світу, Європи проводяться як клубні, так і національні. Національні, в складі національного, от пройшло за підсумками, чого клуб став кращим за підсумками 22-го року. На чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу були хлопці в складі національної збірної. І на чемпіонаті Європи 5 перших місць, ну, різні дистанції, в різних класах вони сиділи. В мікс, смалбот, стандартбот, 5 золотих медалей і 4 срібна. Ну, це дуже високий результат. Майже всі дистанції закривалися, і наші веслувальники були в топі в цьому. В Америці були треті. Ну, там трошки з візами, з доїздом, там вже по складу було трошки складніше, тобто склад був не оптимальний, але все рівно третє місце – це теж чемпіонат світу. Пане Андрію, ще розкажіть, як війна вплинула на умови тренування, взагалі на проведення змагань, я так розумію, навіть на виїзд чи на виліт до змагань, це все дуже ускладнено, але все-таки вдається нашим спортсменам брати участь і в міжнародних змаганнях. Ну, так, звичайно, що це впливає, але ми виїжджаємо в Міністерство молоді і спорту, це офіційні змагання, пише, наскільки мені відомо, пише лист на прикордонну службу, відкритий лист, от члени національної збірної, хто в списках, вони виїжджають з обов'язковим поверненням. Ну, так відбувається, я так думаю, що відбувається в всіх видах спорту, в каної, в байдарці так само. Ну, а сама підготовка? Сама підготовка, так, ну, хлопці тренуються тут, от под, ну, на веслування на човнак «Дракон», тренуються в Україні, а вже, якщо взяти байдарку каное, то частина тренується за кордоном, частина тут. Де саме за кордоном? За кордоном, от наші веслувальники, от, Андрій Рибачок зараз знаходиться із таких топ-спортсменів, знаходиться в Португалії, Юра Вандюк тут, і Марія Повх теж знаходиться в Україні. Ну, це ми вже якраз переходимо до нашої другої теми, поспілкуємося про саме веслування на байдарках і каное. В нас там ще потужніші успіхи, наскільки я розумію, тому що в нас там неодноразові переможці, призери міжнародних змагань найвищого рівня, учасники неодноразові Олімпійських ігор. Розкажіть, чим живе вже веслування саме на байдарках і каное під час війни, наскільки важко було
пережити цей рік спортсменами, чи брали десь участь, здобували успіх? Ну, так, да, в цьому році, ну, за прошлий рік дуже складно було, відповідно, да, з виїздами, тому що, ну, і, ну, насамперед, це психологічна була, знаєте, травма для спортсменів, тому що, ясно, ти їдеш тут, що відбувається. От. Але, тим не менш, ми не стояли на місці, збори проводяться, національна команда фінансується, ясно, що не в таких вже, але все рівно є підтримка. Виїжджали в прошлий рік, от якщо взяти хлопців-канаїстів, вони були в прошлому році треті на чемпіонаті світу. Це олімпійський вид, це досить сильний результат в каної четвірці. Вони ж і в 21-му році цим екіпажем вони стали чемпіонами світу. До речі, у нас, наскільки мені відомо, в Луцьку це перший в олімпійських видах спорту перший чемпіон світу, чисто наш волинський. Ті хлопці, які народились у нас на Волині, які виступають, живуть тут і виступають за Волинь. Тобто це такий от успіх був в 21-му році. Ну, в прошлому році, да, ну, спорт є спорт. Можливо, це, що тоді були перші, а в прошлому році треті. От, можливо, це повпливала ця ситуація, знаєш, з війною, яка відбувається. Ну, чули ми, що вже нарешті нагородили наших хлопців званнями заслужених майстрів спорту. Це в нас Юрій Вандюк та Андрій Рибачок? Так, Андрій Рибачок, Юрій Вандюк, да, вони в прошлому році, їм було присвоєно почесне спортивне звання, як заслужений майстер спорту, да. От. Вони, це по, значить, по ітогам чемпіонату світу 21-го і 22-го років. Ну і так само майстром спорту міжнародного класу став Павло Борсук. Павло Борсук, да. Він віце-чемпіон світу серед молоді і чемпіон Європи серед молоді. А якщо ми повернемося ще до топ-спортсмена висловальниці Марії, то Марійка народила дитину в прошлому році і от вже теж вже тренується, готується до перших змагань, які у нас відбудуться в Умані. Через місяць от Кубок України, де буде відбиратися спортсмени в національну збірну. Ну, це основний такий старт от цього року, наш старт на території України для нас, для висловальників. Ну, які плани зараз в наших топових спортсменів на цей рік? Це ж, наскільки ми розуміємо, передолімпійський рік. Так. Чи вже будуть якісь там кваліфікації на Олімпійські ігри? Так, дуже, дуже чудове запитання. Так, на Олімпійські ігри не можуть поїхати всі спортсмени. Тобто ми маємо пройти критерії відбору, так, получити, отримати ліцензії. І от в цьому році чемпіонат світу, він ліцензійний. Тобто ми маємо їхати і здобувати ці ліцензії. В різних класах човнів є там, відповідно, там перше, восьме місце, там перше, шосте і таке інше. От. І ми готуємося до того. Да. Надіємося, що ми поїдемо. А де і коли відбудеться цей чемпіонат? Чемпіонат відбудеться в Німеччині. Це буде серпень місяць. Ну і на цей чемпіонат, я так розумію, поїдуть ті, хто виступить найкраще саме на Кубку України. Так, да. Це от буде якраз відбір, основний відбір. Там буде ще відбір на Європейські ігри. Вони будуть в Польщі, в Познані, в місті Познань. Європейські ігри, це третій вже буде. До речі, Марія виігрувала другі Європейські ігри, які ще тоді були в Мінську. Пане Андрію, а ну от якщо говорити про нашу збірну України, який відсоток, можна сказати, там забронює собі, чи на даний момент вже забронювала, якби Волинська область, хто в Україні є для вас найбільшими суперниками? Які області? Чи міста? Ну, в нас
Ми так, якщо за підсумками року, у нас Волинь, Полтавська область, перше місце, Волинська, Львівська область. Друге, третє. Чого Полтавська? Ну, там Дніпро. Горнопереробний комбінат, і там дуже сильний клуб за рахунок чисто фінансування. Ну, тобто там спортсмени, які виступають за клуб з різних міст України. А у нас всі свої, у нас всі волинські. Майже всі ковальські, ну, з Луцька, з Ковеля. Всі наші. Ми працюємо на своєму матеріалі. Ну, тобто, а чи можна ще отако по перспективах казати? Ну, ви вже сказали за те, що Марія Пок повертається до роботи. І так само Андрій Рибачок та Юрій Вандюк, я думаю, що вони також готують себе до найкращих результатів. Хто в нас ще може виблиснути до ось цих, можливо, світових чи олімпійських висот? Ну, це Барсук Павло. Зараз дуже молодий, дуже потужний, дуже сильна каноє двійка. Вони виграли не одну дистанцію в топ, в призерів Олімпійських ігор в Янчука Міщука в прошлому році на чемпіонаті України. От. І Рибачок Андрій з Віталієм Вергілєсом. Зараз ця двійка. От, один наш, один львівський спортсмен. От, вони їм теж на дистанції 1000 метрів програли. Тобто вже молоді зазіхнули на найвищий п'єдестал. Да. Угу. Якщо говорити саме про тренувальні бази, то ви задали Луцький Ковель, то де відбувається безпосереднє тренування в Ковелі, так розумію, це Ковельське водосховище на Турі, так чи де? Да, Ковельське водосховище, там на Ковельському водосховищі, да, є там у нас проблеми з поглибленням цієї водойми, так само, як і в нас тут в районі, наше це плесо, яке знаходиться біля другого мосту. Між першим і другим мостом, ну, ви бачите на вулицю Шевченка, не Шевченка, а з Ковальської. Да. Да, і от теж треба поглиблювати, тому що нам течія, трошки водовороти, ці вони, ну, нам не дають можливості якісно тренуватися. От, і по Ковелю відбулися, в Ковелі проводилися чемпіонати України серед юнаків, і зразу які результати пішли. Тобто популяризація. Батьки дивляться, діток приводять, все, є результат. Там тренерсько-викладацький склад дуже потужний в Ковалі теж. От, Федір Іванович, Василь Олександрович. От. Ну, хотілося б розпитати ще про такий вплив на війну. Чи багато веслувальників десь, можливо, пішли до лав Збройних сил України, тому що в кожному виді спорту ми майже бачимо відтік спортсменів на війну. Ну так, у нас, якщо ви знаєте, в нас такий відомий тренер, він був дуже довго директором Ніка Сільмаш цієї школи в Ковелі, яка знаходиться, Вірчук Ігор Васильович, його син теж веслувальник. Вони там на сході, це отак от безпосередньо наші, які такі от, які топові спортсмени і в минулому, і зараз він, Ігор Васильович, ну, директором школи був дуже довгий час, і для нас, для веслувальників, він мій однолітка, він свій час був. Ну, ми як були як суперники, але ми завжди були друзями. І, ну, вболюваємо за нього теж, хвилюємось і віримо в перемогу. Ну, так само, пане Андрію, зараз активно підіймається, порушується питання бойкоту змагань, в яких беруть участь, все більше і більше змагань дозволяють брати участь російських, білоруських спортсменів. Яка ситуація в веслуванні, чи зараз заборонено їм участь, і яка позиція
українських веслувальників з приводу цього, чи будуть вони бойкотувати ті змагання? Ну, дивіться, да, пройшли в нас засідання федерації. Основне питання – це було прийняття рішення про недопуск спортсменів з Білорусі і з Росії на Олімпійські ігри. От. Наша федерація прийняла рішення, що якщо в змаганнях будуть участвувати спортсмени з цих країн, українські спортсмени не будуть приймати участь. Тобто, і вже в цьому році ми чекаємо рішення Міжнародного олімпійського комітету відносно цього. Нашої міжнародної федерації ICF, от зараз відбудеться в Греції засідання нашої міжнародної федерації, де буде прийматися так само це рішення. Ліцензії в цьому році, вже в цьому році, якщо на чемпіонат світу допускають спортсменів з Росії, з Білорусі, то, скоріш за все, ми не їдемо. Тобто тоді, відповідно, без ліцензій ми і не поїдемо на Олімпіаду, якщо не буде ліцензій. Наскільки боляче це може бути для спортсменів? Це таке, як то кажуть, спортивне боляче. Життя коротке. І чи не можна якогось іншого виходу знайти, можливо, та поїхати і там їх, як то кажуть, перемогти? Ну, бачите, в якому статусі вони там будуть тоді? Якщо це будуть як дисиденти, да, російські спортсмени, без, які визнають, ну я не знаю, це моя думка, я не можу говорити за всіх. Тобто рішення прийняте. Ну, і це дуже складно. Для нас, для спортсменів, да, ти готуєшся, ти 4 роки готуєшся, ти свій цикл підводиш під Олімпіаду, і тут тобі кажуть, ти не їдеш. А ти нічого, твоя країна нічого не зробила. Вона захищається. Вона не нападає. Ну, ми бачимо намагання через якихось там азіатські... Ну, так, да, Африка буде голосувати, африканці, вони там на веслуванні, знаєте... Угу. Ну, але голос мають. Ну, так, да, вони в федерації, члени федерації. Вони будуть голосувати. От, не знаю, не готовий сказати рішення, яке буде прийняте рішення, ну, надіюсь, що на нашу користь. Угу. Ну, а самі спортсмени, чи спілкувалися ви на ці теми з ними, що вони думають, що вони кажуть? Я і чи якимось чином вони відчули те, що ось цих рашистів і білорусів не було на змаганнях попередніх? Ну, чи відчули, наприклад, в плані чого? Чи... Не те, що їх нема, це вже якби... Ні, ну це да, це ясно, що немає їх... Ми за них не думаємо. Є вони, немає їх, ми робимо свою роботу. Ми виходимо на старт, у нас, ну, я розумію, що, можливо, якимось суперником одним стало менше, але в нас наш вид спорту там домінують угорці, німці, тобто поляки, Австралія. Нова Зеландія, тобто в нас дуже великий географія, так? Да, географія спортивна, да, наших чемпіонів. Ну що ж, будемо дякувати, будемо бажати, щоб вся ця ситуація з Олімпійськими іграми, з чемпіонатом світу, з цими ліцензіями і недопуском рашистів і білорусів на Олімпійські ігри, на ось ці всі змагання вирішилися оптимально, вирішилися справедливо, об'єктивно, тому що дуже багато країн готові бойкотувати, і тоді, якщо їх допустять, то там дуже багато конкуренції, можна сказати, відніметься, і треба карати державу-агресора усіма можливими способами. Ну і бажаємо успіхів нашим веслувальникам, як на Кубку України, так і на континентальних та світових змаганнях. Хай будуть всі неможливі ліцензії здобуті. Нагадаємо, що з нами тут в студії спілкувався Андрій Шевчук, керівник Волинської федерації веслування на човнах «Дракон», а президент Волинської федерації «Каное». Дякуємо вам, пане Андрію, на все добре, тримайтеся. Дякую. Тримаємося. Дякую.
можна встановити. Як безпечно допомагати волонтерам та ЗСУ.